Вітаю, в ефірі новини у студії Діана Ярошенко. Змагання «Перші кроки» відбудуться сьогодні у 24-й школі Тернополя. Про це повідомив директор обласного центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Володимир Ванджура. Вчора четвертокласники тернопільських шкіл номер 20, 11, 23 та класичної гімназії перемогли у першому етапі змагань. Вони візьмуть участь у фінальних змаганнях «Перші кроки». В першому етапі участь взяли 120 дітей з 8 шкіл Тернополя. Як вони змагалися, Світлана Лазорик бачила. Це спортивна зала школи номер 23. Тут проводять змагання серед учнів 4-х класів «Перші кроки». Розпочали з розминки. Діти виконують 9 вправ. Комплекс вправ, в які оцінювалися чіткість виконання, синхронність виконання всього класу. В цій естафеті, в цих змаганнях школа номер 20 і класична гімназія отримали максимальну кількість балів, і вони поки що на перших місцях. 36 балів. Це загальна сума. Оцінювали 3 судді по 12 балів. Перша естафета – біг змійкою. Вони мають убігти 5 фішок, як змійкою, рухаються туди і назад, і передати естафетну паличку. Перемагає той, хто перший прибіжить, закінчить естафету. У цій естафеті перемогли учні 20-ї школи. Діти пробігли змійкою за 1 хвилину 29 секунд. Далі естафета зі скакалкою. Учениця 4-го Б-класу школи номер 7 Таня Мех біжить до скакалки. Дівчинка робить 10 стрибків і повертається назад. Я пробігла естафету з скакалкою, і мені найважче було скакати на скакалці, бо там скакалка коротка трошки. Мені ці змагання дуже сподобались, я до них дуже довго готувалася, стрибала, присідала. Перемогу вибороли учасники з 11-ї школи. Діти виконали вправу за 2 хвилини 54 секунди. Було дуже важко бігати, але скакалка мені виходить вдачно. Мені найбільше подобається кидання м'яча і скакалка. Загалом учні змагалися у 5 естафетах. Це і бігові, і на місці, і з м'ячем. Це повністю взято зі шкільної програми. Мета одна – розпочати, дати можливість відчути себе, по-перше, в співдружності, по-друге, вже з цього періоду починається вибір якоїсь спеціалізації. Змагалися школярі до 16-ї години. Світлана Лазорик, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Організували змагання працівники управління освіти Тернопільської міськради та обласного центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». Фінал відбудеться 8 листопада у 27-й школі. Змагання серед учнів 4-х класів «Перші кроки» в Тернополі проходять 14-й раз. З рахунком 2-0 команда футбольного клубу «Тернопіль-Педуніверситет» перемогла Кременець академії. Учасники 5-го туру 19-го чемпіонату України серед закладів вищої освіти зустрілися на центральному стадіоні Тернополя. На матчі побувала наша знімальна група. Я знаходжуся на центральному стадіоні Тернополя. Щойно тут розпочалася гра між командами «Тернопіль-Педуніверситет» та «Кременець-Академія». Тернопільські футболісти змагаються у формі жовтого кольору, Кременець – у синій. У першому таймі рахунок відкрив гравець тернопільської команди Роман Голодрига. Він забив гол команді «Кременець Академія» на 23-й хвилині. У другому таймі у ворота кременецької команди влучив гравець тернопільської команди Іван Когут. Він забив гол на 52-й хвилині. Сьогодні була ключова ігра в нас, тому що хто виграв, практично з зони займеться перше місце, і команда попадає в фінальну частину чемпіонату студентської ліги на другий рік. Ну, бачите, нам сьогодні повезло, у нас ще гра залишилася, матч відповіді у Кременці на другий рік із Івано-Франківськом. Ну, я думаю, одно, що це була ключова гра, яку ми виграли, і я думаю, нам вже на наступні ігри буде легше. Вважаю, що команда на сьогодні дуже здорово зіграла, настроїлася, тому що це тернопільське дербі, ми готувалися до нього. Ну, вважаю, що все закономірно, і по ігрі, і по моментах ми переважали суперника, тому результат закономірний. Гру команди «Кременець Академія» проаналізував її тренер Анатолій Антонюк. Програли через те, що нема такого опиту, як тієї команди Тернопільського педуніверситету. Я думаю, що програли справедливо. Молоді хлопці, нема того ще натхнення, опиту. А в дальнішому, як ми будемо працювати, і результат буде. Анжела Шова, Василь Веселовський. Новини на Суспільному. Тернопіль.
Після 5 зіграних матчів Тернопіль під університет на першому місці турнірної таблиці з активом 12 очок. На другій сходинці студенти з Чернівців замикає трійку лідерів команда Кременець Академія. У них 3 очки, повідомив тренер тернопільської команди Василь Івегеш. Ви дивились новини, для вас працювала Діана Ярошенко.